Всем привет! Это мама и я Ринка. И мы играем... Бока-бока! Ура, ура, ура! Ну, я Ринку рассказываю, як нам треба играти? Дивіться, як вони любляться. Ого! То кохання із першого. Ого! Як гарно! Вони сміялися, які вони смішні. Оця маска підходить отаке. Коли ми закриваємо, кладемо корону, продягаємо. Читає. Сам так пить.
Ура!